Сьогодні новина, а завтра вже історія. Змінити її неможливо, але порівняти факти минулого і зробити висновки на майбутнє – оце цілком ймовірно. До вашої уваги випуск програми «Як це було? Щоденна хронологія минулих подій» в репортажах журналістів телеканалу «Аверс». З вами ведучий Дмитро Ураєв. На календарі 25 грудня. Засноване ще у 1986 році і досі успішно функціонує і, окрім переробки металевого лому, виробляє запчастини для сільгосптехніки та іншої спецтехніки, зокрема, для залізничного транспорту. Мова йде про специфічне підприємство – Нововолинський ливарний завод, де нині кують також декоративні огорожі і виготовляють фонарні стовби. Дозволю собі процитувати фрагмент офіційної презентації підприємства, датовану нинішнім 2019 роком. Закінчено першу чергу реконструкції і переоснащення підприємства. Здано в експлуатацію автоматичну лінію виробництва Італії. Продукція, яка випускається підприємством, завоювала своє місце як на ринку України, так і за кордоном. А тепер спогад про те, що саме на Нововолинському ливарному заводі за спецзамовленням відливали церковні дзвони. Репортаж датований груднем 2000 року. Нововолинський ливарний завод є одним із небагатьох в Україні виробників дзвонів для православних монастирів та храмів. За понад два десятки років свого існування його продукцію знають в усій Україні і за її межами. Саме дзвін із Нововолинська вагою понад 20 тонн прикрашає сьогодні дзвіницю Михайлівського Золотоверхого собору в Києві. В цьому році у підприємства з'явилося кілька десятків нових замовників, в тому числі іноземних покупців. Завод має нині замовлення зі столиці Одеси, Харкова, Донецька. Зараз вирішується питання відлиття 40-тонного велетня дзвона для Білої церкви. Ну, цей рік був дуже важким для ливарного заводу, але водночас і приємним, тому що ми в цьому році змогли виконати практично всі завдання, які перед собою ставили. Ми в цьому році вчасно виплачували заробітну плату. Ми в цьому році почали платити всі поточні платежі до бюджету. Всякий новий виріб для нововолинських ливарників – подія, оскільки кожен з них по-своєму унікальний, неповторний за вагою, формою, обрамленням, складовими сплаву та звучанням. Ієромонах Нискинницького монастиря Феодосій, що здійснює експертну оцінку якості нововолинських дзвонів, дає їм досить високу оцінку. Порівняно з іншими, мають велику якість і приносять і красу, і благодать Божу з освяченням. У планах колективу, що зумів стабілізувати ситуацію на підприємстві і налагодити безперебійне виробництво, збільшення його обсягів і розширення асортименту. Вже в цьому році тут створено кілька десятків нових робочих місць, і цей процес триває. В найближчій перспективі очікується збільшення заробітної платні працівникам і розширення поставок продукції за кордон, що дозволить отримувати постійні прибутки у твердій валюті. Чи впливає на рівень духовності кількість храмів та домів молитви на квадратний кілометр? Питання риторичне, істина насправді проявиться лише згодом, з роками. Та все ж факт є факт. У порівнянні з початком 2000-х кількість храмів у Луцьку та й на Волині в цілому збільшилась значно. Кожен сам воліє обирати свій спосіб спілкування з Всевишнім, а от щодо місця, як казав Папа Римський Франциск, церква – не лише бюрократична організація, це історія любові. До вашої уваги невеличка історія про те, як церкву відкрили прямо у боковому під'їзді Луцької районної лікарні. Як це було такими ж грудневими днями 2004 року. На честь святителя Луки архієпископа Кримського радісно відкрив сьогодні свої двері для вірян. Це перша капличка, маківка якої мріє у медичній установі, а саме на базі Луцької центральної районної лікарні. Задум заснувати такий храм з'явився вже давно у головного лікаря Володимира Тарасенка та священників. І ось бажано стало реальністю. Сьогодні відбулося святкове богослужіння. Його провели предстоятель служби протоієрей Миколай Бондарчук зі священниками Луцького району. Сюди зможуть прийти помолитися не лише хворі, а й мешканці села Липини. А 11 червня тут святкуватимуть престольний праздник. Надіємося, що Господь буде врятувати душі людські, які потрапили до лікарні, які не мають за обставин нашого життя того здоров'я земного,
будемо надіятися, що воно і в них буде, коли вони будуть приходити до храму, до зцілення, звертатися своїх душ. Невеличку капличку, яка поки що буде тимчасовим храмом, освятили на божественній літургії. Вона була переповнена. Отець Віктор вважає, що це є яскравим свідченням того, що віра людей сильнішає. Це дійсно велика подія в нашому колективі, тому що це насправді є така можливість нам всім в будь-який час, в будь-яке свято велике храмове прийти, поставити свічку, помолитися. Я бажаю вам щиро від душі, щоб ви служили нам довго, щоб ми в вашому храмі знаходили спокій, щоб ми в вашому храмі знаходили духовність. Дай Боже вам здоров'я. Свято Батюшко. У середу та четвер відбудеться таїнство причастя, а 26 грудня о 17-й годині святковий молебень за здоров'я парафіян. Свого часу в обласній прокуратурі працював на посаді прокурора-криміналіста Анатолій Солов'юк. Більше трьох десятків років пропрацював, ми ведемо мову про 1996 рік. Прокурор-криміналіст, згідно обов'язків, серед іншого, проводить фіксацію місця скоєння злочину та організовує вилучення доказів. А що, як на місці злочину виявиться історичний об'єкт, артефакт, зразок старовинної зброї, наприклад? Куди його – в музей чи у сховище до криміналістів? А може у сейф до прокурора? Журналісту телеканалу «Аверс» Володимиру Бельському свого часу пощастило почути з вуст самого прокурора історію походження загадкового артефакту і навіть випробувати, що міцніше, власне, старовинний меч чи сейф прокурора. Андрій Іванович, ви працюєте прокурором-криміналістом. Отже, як до вас потрапив оцей меч? Як історія його? Його історія? Значить, це 30 років тому на моїй посаді працював один товариш, нині покійний, такий Леонід Марашин. І оце він мені його передав, коли передавав свою посаду, передав разом меч. Ну, я цікавився, як він попав до нього. Він сказав, що колись в Володимир-Волинському районі вони розкривали один тяжкий злочин, ну, вбивство мається на увазі. І товариш, як вони домовилися, що вони колись були з ними в одній армії, коли воював ще на фронті, і він йому знак зустрічі подарував, каже, на, Льоня, може, це буде від мене тобі остання, так сказати, пам'ять і так далі. І від вашого попередника це перейшло вже... А від попередника, він вже, каже, по посаді перейшло до мене. О, тобто це як ознака прокурора-криміналіста, так? Ну, напевно, якщо буду здавати, може, я комусь передам його. А яким роком датується цей меч? Ну, є таке припущення, ми дивилися під мікроскопом, на ньому позначено 998 рік. А яка подальша доля цього меча? Ну, чесно кажучи, я ще собі не планував, куди його діти. Я думаю, що в першу чергу або передам своєму наступнику, хто буде на моїй посаді, як, ну, в кавичках будемо казати, знак влади, шуфую, звісно, посади. Да? От. А можливо, якщо хтось зацікавиться ним, можливо, передамо в наш музей Волинський. Ну, можливо, наша сьогоднішня розмова зацікавить працівників музею, вони тоді до вас звернуться, проведуть історичну експертизу, і тоді, можливо, передати цю реліквію в краєзнавчий музей? Ну, можна, звісно. Я не заперечую, чесно кажучи. Ми не могли втриматись від спокуси і не випробувати старовинну зброю. Правда, об'єктом ми обрали сейф прокурора. Мусимо визнати, меч міцніше. Не оминути новорічної ялинкової теми у ці дні, і так було, здається, завжди. Традиції змінюються, та суть лишається. Змінюється лише календарний рік. І за яким би відліком часу людство не жило, Новий рік все одно настає. І знаменує собою наступну віху в історії кожного з нас особисто, країни та чого там, людства в цілому. Здавна вважалося, що ялинка на святкуванні Нового року відлякує злі сили. А от головний новорічний персонаж має різні назви у різних культурах. У Нідерландах –
Синтія Клас в США та Англії – Санта-Клаус, у Румунії, наприклад, Мош Джаріле. Сучасна європейська традиція класти подарунки під ялинку народилась в Англії, коли королева Вікторія з чоловіком встановили в палаці ялинку, прикрашену цукерками і сувенірами для дітей. Подарунків на святі було забагато, от їх і загорнули в яскраві обгортки та поклали під святкове дерево. Як відкривали святкову ялинку у Луцьку, так само, як і сьогодні, безсніжному 2006 році, і це було саме 25 грудня, дивіться далі. Цього року лісова красуня сягає 19 метрів заввишки. Гості місцеві привезли її з Луцького району. Росла в індивідуальному господарстві. Прикрашена святковими гірляндами, великими і малими кульками. А на верхівці красується зірка, що символізує народження Ісуса Христа. Планували ставити штучну ялинку, розповідає заступник мера Анатолій Пархом'юк. Та все ж традиція перемогла. Від того втрачається якийсь сенс того самого пошуку ялинки, привезення її. Такі наші традиції, мені здається, що їх треба зберегти. Перед включенням святкових вогників людей розважали конкурсами, піснями. Ансамбль «Пан-панночки» відкрили урочистості, співали традиційну, новорічну. З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, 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 посіваєм, повнися земле врожаєм. З привітаннями та побажаннями добробуту та щастя виступили волинські чиновники, після чого лісову красуню традиційно запалили діти. Новорічний настрій є, ялинка сяє вогнями, та він не такий відчутний, поділили з нами лучани. Не вистачає снігу. Сніг небесної канцелярії замовляли, переконують владці, та напевно просили погано, білих мух і досі не видно. А тому обіцяють зателефонувати знову. Ну це якесь неподобство. Ми заявку давали, а чого нема до цього часу? Будемо збирати, що то таке, з Дідом Морозом і Сніговонькою. Бо важко собі уявити Новий рік без снігу. О, напевно, всі просили снігу, десь обіцяють з неділі, що буде сніг. Я думаю, що все-таки зима і різдвяні свята, Новий рік, вони асоціюються з снігом. А це, що сьогодні немає снігу, воно трошки незвично для наших людей. За снігом сумують і комунальники. Кажуть, що писала Діду Морозу, а тому очікують. Інвентар переконують у повній готовності до зміни погоди. Просив, хай буде. І не переживайте, комунальники справляться з снігом цього року. Новий рік все наближається, але немає головного атрибута свята. А тому всі ми просимо тебе, Дід Мороз, дай нам снігу. І наше прохання не залишилось без уваги. Дідуся з червоним носом наша знімальна група зустріла і почула з його вуст обнадійливий прогноз. 7 числа о 13:33. Чекати. Так, чекайте снігу. Марія Моганесян, Віктор Легеньковський для новин на часі. От вам факт з недавньої історії. Тепла без снігу зима, і Дід Мороз жартома, але на правах головного чудотворця, обіцяв тоді снігу на Різдво десь на 6-7 січня. А ми ж поки що сподіваємось на правдивість прогнозу волинських синоптиків, які обіцяли нам мороз та сніг на новорічну ніч. Лишилось недовго. Ви дивились випуск програми «Як це було», його підготував та провів Дмитро Ураєв. І я бажаю вам лише приємних спогадів, до наступної серії яких прощаюсь зовсім ненадовго.